Вихідними наша Сміла стала ареною запеклих баталій під час змагань з міні-футболу на Кубок міського голови. Турнір проходив на двох локаціях – футбольному майданчику ліцею «Лідер» та на центральному стадіоні «Юність». Організатором заходу виступив футбольний клуб «Діамант Сміла». На базі стадіону «Юність» відбувається Кубок міського голови з міні-футболу, де грають 4+1. Приїхало до нас багато команд, аж 10 команд. Є із черкаських команд, і кропивницькі, і також смілянські наші команди. Турнір проходить по 2015 року, але в нас є дітки менше. Дві команди у нас 2016 року, які треба їм грати, хай навчаються. Фінальна гра у нас наші діаманти, 15-й рік вийшли у фінал, і зараз на даний момент усі грають. Суперники черкаська команда «Девелопмент», теж хороша команда. Зрівняний рахунок, кстати, грають 2-2. Запекла боротьба. В результаті перемогу здобула смілянська команда «Діамант 2015», а кращим гравцем турніру став юний смілянський футболіст Іван Борозненко. Всі учасники були нагороджені медалями та кубками. Я дякую нашим спонсорам, бо без них у нас би не відбувся наш турнір. Це пікарні «Бекері», кондитерська фабрика «Рокс» та окрема подяка міському голові Сміли Сергію Ананку. Також дякуємо за підтримку управління освіти, молоді та спорту. І хочу ще подякувати батькам та їхнім тренерам дуже велику дякую, що в такий час подякувати, що в такий час приводять діток на футбол. І дякую нашим Збройним силам України за те, що нам дають проводити наші турніри. Дуже велике дякую. Футбольний клуб «Діамант Сміла» показує не лише високий рівень гри, а й виховує у своїх учасників справжню любов до футболу. З 1 вересня тренерський склад анонсує набір в групу футбольного клубу «Діамант». Наш футбольний клуб «Діамант» хоче запросити діток до нас на тренування від віком від 2019 року до 2010 року. Запрошую всім, буду радий бачити на тренуваннях. Тренування завжди відкриті, можете прийти попробувати. Ми тренуємо чемпіонів.